український митець, яка вразила своїми роботами визнаного сюрреаліста Пабло Пікассо. Слова, які мало не коштували авторці життя. Шедевр, таємницю зникнення якого не можуть розгадати й досі. Сучасний Національний музей українського народного декоративного мистецтва. Це вже п'ята назва за більш ніж столітню історію закладу. Він починався зі збірки Київського художньо-промислового і наукового музею імені імператора Миколи Олександровича. Останнього разу музей перейменовували 7 років тому. Тоді він отримав статус національного. Масло. Полотно розміром 118 на 88 сантиметрів. Темний, мов пітьма, фон. На ньому 3 тонкі колоски. Це не ті колоски, які малювали в той час на плакатах, такі дорідні, неправдоподібні. Це оті 3 колосочки, які давали людям надію на життя. Наскільки гнітюче і злиденне темно-брунатне тло, настільки яскравий, різнобарвний і багатий передній план. Велике різноманіття плодів і квітів, які начебто прийшли поклонитись. Цей от принцип іде з першої, з ранньої роботи «Польові квіти». «Цар Колос» – візитна картка художниці Катерини Білокур, за яку вона отримала високу нагороду. Картина, яка опинилась у центрі міжнародного скандалу. Робота особлива не лише для її автора, а й для мільйонів простих українців. Сільський самородок Катерина Білокур за право малювати боролася майже із самого народження. Спочатку зі своїми батьками, які хотіли бачити доньку не якоюсь мазілкою, як вони казали, а звичайною сільською дівчиною. Але родина, сільські прості люди не могли збагнути велич таланту своєї дочки. До останніх днів мати, як Ілина Павлівна, так і не зрозуміла, що подарувала світові велику унікальну художницю. Художницю світового рівня. Чорт, чим малюєш? Лише відчайдушний крок, спроба самогубства, змусив родичів дозволити їй малювати. Але це право дісталося дорогою ціною. Коли вона була молода і коли вона вирішила втопитися в річці, то вона застудила свої ноги. І це дало відбиток на все її життя. В неї все життя боліли ноги. Катерина Василівна отримає інвалідність 2-ї групи, але вона отримала право малювати кожного дня. Здолавши опір батьків, їй ще потрібно було побороти байдужість влади. Лише у 40-річному віці Катерина Білокур отримала визнання. У Полтаві провели виставку її робіт. Організатори були настільки вражені, що пообіцяли нагородити Катерину Василівну званням народного художника України. Однак навіть після закінчення війни влада не поспішала виконувати свою обіцянку. Одна з причин – норов художниці. Ще до початку війни місцеве начальство замовило Катерині Василівні написати портрет дівчини Ланкової із сусіднього села. Але вона вирішила, що так, як в неї поруч живе її племінниця, яка також працює в колгоспі, також виконує плани, також є передова. І от вона створює поетичний образ, прекрасний образ молодої, романтичної, молодої дівчини Надії Білокур. Цю витівку партійне начальство проковтнуло, але не забуло. Тож у подальшому сподіватись на прихильність влади було марно. Загалом стосунки щирої, прямолінійної, відвертої Катерини Білокур і дволикої радянської влади не складаються.
Підтримку художниця знаходить лише серед своїх колег. У таких умовах вона пише у 47-му році картину, яка зовсім скоро прославить її на увесь світ. «Цар Колос». Робота, що відображає внутрішній стан мільйонів українців. Це оті три колосочки, які вселяли надію на краще життя, бо це був 47-й рік, голод. І Катерина Васильівна так говорила про цю роботу. Хліб – це добробут, а квіти – це радість і щастя. Катерина Васильівна добре знає, що малює, адже її родина також збирає колоски на колгоспному полі, щоб не померти з голоду. Саме тому звичайний колосок набуває такої пошани на полотні мисткині. Яке ставлення у художниці до радянської влади, здогадатись неважко. Одного разу воно мало не коштувало їй життя. 1949 року районне начальство вирішує похизуватись перед партійними вождями і замовляє Катерині Білокур портрет Сталіна. У своїй розмові із сусідкою Ганною Юхимівною Тонконіг вона так висловилась про Сталіна. Це, звичайно, такий необачний в той час такий вислів, але вона сказала, як же ж так, що люди працюють, а нічого не мають на трудодні. Та якби отого ірода Сталіна посадив у залізну клітку та й возив його по всій Україні, щоб він бачив, як люди живуть. На щастя, ця розмова так і залишилась між нею та сусідкою. І про її зміст не дізнались на горі, інакше біди не оминули б. Прохання намалювати портрет вона просто ігнорує. І часто дорікали Катерині Васильівні, он не захотіли ж портрет Сталіна намалювати. То й уваги ні від районного начальства, ні від місцевої влади Катерина Васильівна не отримувала. У тому ж таки 49-му році Білокур для чогось робить ще один варіант картини «Цар Колос». Саме його сьогодні можна побачити в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Робота дещо відрізняється від першого варіанту. Загалом, 40-ві 50 роки стають насиченими в житті художниці. В 49-му році вперше її роботи були показані на виставках. Вони були експоновані на декадних, на всесоюзних виставках. Їх почали експонувати за кордоном. В Китаї її роботи були, в Болгарії. У 51-му році за картину «Цар Колос» художниця отримує орден «Знак пошани». А ще через три роки роботи Катерини Білокур викликають справжній фурор у Західній Європі. 54-го в Парижі відбувається виставка мистецьких робіт, які привезли із Радянського Союзу. Серед різноманіття цих творів було представлено 8 робіт Катерини Васильівни Білокур. Це було честю для художника, але вже одного художника така кількість робіт рідко коли представлялася. Найбільше вразили її 3 роботи. Це «Колосне поле», «Берізка» 1934 року і «Цар Колос» 1947 року. Картини української художниці справили неабияке враження на Пабло Пікассо. Під впливом творів Катерини Білокур він вимовляє знамениті слова. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Особливо його вразило те, що ця людина не має не те, що спеціальної художньої освіти, а не має зовсім ніякої освіти. Проста сільська тітка. Так, хтось висловився про Катерину Васильівну. На жаль, у Франції під час перевезення із Лувра до іншого музею дві роботи – «Берізка» та «Цар Колос» – зникли. Куди вони поділись і де нині перебувають, досі нікому не відомо. Засмучена втратою, художниця намагається намалювати «Цар Колос» втретє. Однак ця робота лишається незавершеною. Своєрідною відрадою стає присвоєння довгоочікуваного звання народного художника України. Його Катерина Васильівна отримує у 56-му році. Це були кілька чоловік, кілька художників, непрофесійних отримували таке звання. Здавалось, тепер мав би змінитись і матеріальний стан Катерини Білокур. Та цього не відбувається. Родина мало не жебракує.
а взимку в хаті було настільки холодно, що у відрі замерзала вода. У художниці хворі ноги, але вона змушена була сама добувати дрова. Бо в своїх листах це такий крик душі, коли вона пише листи до художників і бажає, щоб у вас завжди було тепло в хаті. Як вона заздрила людям, які проживають у Києві, у таких умовах. Все життя сільської художниці зі світовим ім'ям Катерини Білокур минуло у безперервній боротьбі. Спочатку за право малювати, потім за право бути собою. Десь була така показові виставки помпезні. І разом з тим така от була десь нівелювання особистістю, десь таке враження, що людина якби розтворялась, був колектив, а особистості як такої не було. Але Катерина Васильівна впродовж всього свого життя була дуже такою яскравою особистістю. І завжди вона відстоювала свою думку, вона відстоювала своє бачення. Під кінець життя Катерина Васильівна змушена була боротись зі страшною хворобою. До хворих ніг додалась саркома шлунку. Долаючи нестерпний біль, вона до останнього дня доглядала хвору. Може вам щось принести? Поп'єте гарячку? Немічну матір, яку пережила лише на тиждень. 10 червня 61-го художниці не стало. Для нащадків художницю Катерину Білокур зберіг письменник та мистецтвознавець Микола Кагарлицький. Понад 30 років свого життя він присвятив дослідженню життя і творчості народної художниці. Відвідав мало не кожну хату в Богданівці. І що саме характерне для його творчості, що він зібрав не тільки спогади, а й навіть листи, які міг зібрати. І пізніше він видав три чудові роботи. Перша з них – це Катерина Білокур, я буду художником. Друга – очима сучасників, де зібрані спогади, як художників, як працівників будинку народної творчості, як родини і сусідів, всіх тих, хто близько знав Катерину Васильівну. Ну і найдовершеніша його праця – це листами мавзорей засвітилась. Катерина Васильівна Білокур ще за життя вписала своє ім'я золотими літерами в історію світового мистецтва. Тому не дивно, що після її смерті народну художницю, представницю наївного мистецтва, знають за межами України. Останній раз її робота експонувалась за кордоном в 1991 році в Канаді, коли святкували сторіччя української імміграції. Там була велика виставка. Її роботи відомі у всьому світі. Люди приїздять спеціально подивитись її роботи. Не тільки українці. Особливе місце, завдяки якому можна відчути атмосферу, в якій жила і творила Катерина Білокур, це меморіальний музей-садиба. Він розташований в рідному селі Месткині, селі Богданівці Київської області. Тут навіть через 50 років після смерті Катерини Васильівни присутній той творчий дух, який наповнював хату. Картину ж, яка прославила художницю на весь світ, «Цар Колос», можна побачити лише в музеї декоративно-прикладного мистецтва у Києві.